Десятий ювілейний фестиваль Христового міста «В гору серця» відбувся в Івано-Франківську. Традиційні різножанрові концерти, автовелопробіг, виставка дитячих робіт для Бога «Я створю найкраще» – далеко не повний перелік заходів цього фестивалю. Окрім традиційних і вже знайомих заходів фестивалю «В гору серця», на ювілейному відбувся також ряд нововведень. Вперше це був безкоштовний такий показ кінофільму «Справа Рифи» про патріарха Йосипа Сліпого в кінотеатрі «Люм'єр». Це вперше, так само вперше в нас відбувся такий презентація музичного фортепіанного альбому диякона Романа Коляди в обласній філармонії. Ну і такий молитовний захід, це вперше, якби, ну не зовсім вперше, тому що ця традиція була раніше, але і в рамках фестивалю відновлюється, власне, цей молитовний похід «Вервиця», який відбувся в нас в неділю від церкви Царя Христа, що на Мазлях, до Вічевого майдану, власне, до сцени, де вже потім продовжився гала-концерт фестивалю. Фестивальна сцена була відкрита для всіх – для дітей та дорослих, для академічних і естрадних артистів, солістів і хорів. З особливою відповідальністю та хвилюванням до місії «Співати для Бога» поставилися діти, виступали юні артисти з різних парафій. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Фестиваль Христового міста, тобто кожний, хто сюди приходить на цей фестиваль брати участь, він показує, як своїм талантом прославляє Бога. Перший день на фестивальній сцені – хоровий та естрадний. Другий – гала-концерт, учасниками якого є професійні гурти, запрошені гості. Щороку кількість бажаючих виступити на фестивальній сцені зростає, а це означає, що зростає і духовний репертуар у різних жанрах творчості, і бажання дякувати Богові за таланти. Боже, дякую тобі!